Вітаємо усіх автолюбителів! Сьогодні разом з вами порівняємо, яке авто краще – електричне чи бензинове. Усі ми чудово розуміємо, що за електрокарами майбутнє. Проте все одно ще досі велика частина водіїв надають перевагу бензиновим та дизельним авто. Усі ми бачимо, як за останні роки виріс ринок та кількість пропозицій електрокарів. Плюси та мінуси електромобіля цікавлять всіх потенційних власників транспортних засобів нового покоління. Цей різновид транспорту має ряд незаперечних переваг, завдяки яким їхня популярність із кожним роком зростає. Тому давайте розпочнемо з основних переваг електрокарів. Електродвигун має малу вагу. Довговічність і простота в обслуговуванні, екологічність, високий коефіцієнт корисної дії, підзарядка при зниженні швидкості. Двигун фактично не виробляє звук, економічність, обслуговування та огляду вимагає виключно ходова частина. Також у електрокарі немає паливної системи, масла, свічок і безлічі інших деталей, які присутні в класичних автомобілях і ускладнюють експлуатацію. Також про плюси. Фахівці кажуть, що обслуговування таких автомобілів обходиться в меншу суму, ніж витрати на експлуатацію та підтримку справного стану бензинових або дизельних машин. Електрика коштує дешевше інших видів палива, а відсутність складних механізмів, витратних матеріалів та запчастин виключає часті поломки і необхідність в заміні. Найголовнішою перевагою, звісно ж, є екологічність. Це стало однією з основних причин, по якій даний вид транспорту став дуже популярний у всьому світі. Відсутність вихлопів дозволяє ефективно знизити негативний вплив на навколишнє середовище та природу. З кожним роком виробники електрокарів особливу увагу приділяють новим функціям та розвитку батареї, збільшуючи її продуктивність та ємність. У середньому зараз повного заряду батареї, в залежності від моделі електрокару, вистачає від 200 до 400 кілометрів запасу ходу. І є більше. Щодо зарядки, то у кожному місті є уже багато зарядних станцій, ба більше, заряджати електрокар можна і вдома. Сьогодні я описав головні переваги електромобілів. Звісно ж, обирати вам, яке авто купувати. Проте більшість каже, що за ними майбутнє.